Миколаїв опинився під прицілом псевдомінерів. Хвиля мінувань докотила вже й до цього південного міста. Тут за звичною схемою надійшла інформація про те, що вибухівку встановлено одразу в кількох масштабних об'єктах інфраструктури. В центрі замінували зоопарк, храм і аеропорт. На місце прибули співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області, поліцейські, вибухотехніки. Людей евакуювали, втім небезпечних предметів не виявили.